Росія вже виробляє більше зброї, ніж потрібно для ведення війни проти України. Москва наповнює власні склади. Про таке сьогодні заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Очільник німецького Міноборони каже, що зі збільшенням витрат на озброєння та становлення російської економіки на так звані військові рейки, значна частина того, що виробляється, більше не йде на фронт, а потрапляє на склади Росії. При цьому Пісторіус застеріг від подальших військових амбіцій російського диктатора. На його думку, Путін може мати плани подальших ескалацій. Ви можете бути наївними і сказати, що він робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це, тому що у нього є плани або принаймні можуть бути. Тим часом уже французький лідер фактично в унісон із німецьким колегою заявив про великі ризики у найближчі роки. За його словами, йдеться про те, що Європа може померти, сказав він, у світі, де правила гри змінилися. Давайте послухаємо детальніше. Ризик бути ослабленим або навіть пониженим є величезним. Тому що ми перебуваємо в безпрецедентний момент потрясінь у світі, прискорення великих трансформацій, ми маємо усвідомлювати, що наша сьогоднішня Європа може померти. І зазначив Макрон, що потрібно вже зараз робити вибір щодо питання миру та війни на континенті. А за словами французького лідера, умовою безпеки Європи є те, що Росія не виграє війну в Україні. Неодмінною умовою нашої безпеки є те, що Росія не виграє агресивну війну, яку вона веде в Україні. Я повністю приймаю вибір, який я зробив у Парижі 26 лютого, щоб знову ввести стратегічну двозначність. Чи є в нас якісь межі? Ні. І тому ми маємо бути переконливими, стримувати, бути присутніми і продовжувати зусилля. Тому те, що нам потрібно зробити, і це нова парадигма, це надійна оборона європейського континенту. Чи означає це, що нам потрібен щит протиракетної оборони? Можливо. Чи потрібно для цього нарощувати наш оборонний потенціал? І якщо так, то який? Безсумнівно. Саме тому найближчими місяцями я запрошу всіх наших партнерів до створення цієї європейської оборонної ініціативи. За словами Макрона, Європа має наповнити змістом надійну оборону Європи, яка є умовою для відновлення загальної системи безпеки. Ну а щодо 26 лютого, то тут французький лідер має на увазі, зокрема, його заяву щодо можливості втручання сил НАТО в підтримку України. Зокрема, йшлося тоді про введення іноземних військ. Це спричинило чимало розмов серед союзників. Франція згодом пояснила про те, що не йдеться безпосередньо про введення військових для активної участі саме в бойових операціях, але деякі країни НАТО, включно з Литвою, Латвією та Естонією, а також Канадою, висловили готовність навіть обговорити і таку можливість. Зрештою, більшість держав не підтримали цю позицію Макрона, ну а західні ЗМІ також повідомляють, що якраз такі несподівані заяви президента Франції породили ще більшу напруженість у його відносинах із німецьким колегою Олафом Шольцем. Але, як би там не було, ми бачимо, що зараз і Німеччина, і Франція застерігають від того, що Росія може вдатися до ще більшої агресії.